В цьому році миші та щури дуже активно псують яблука. Взяв спеціальні ящики, щоб краще зберегти, але з'ясувалося, що на кожному поверсі надгризають та кидають. З'ясувалося, що безпечніше яблука зберігати ось у мішку. Ось щури або миші що роблять. Ну, скоріше за все, це щури. З'їдають все. Поставив мишоловку. Але прийшов зранку, побачив, що миша або щур обгризла обережно печиво, а мишоловка не спрацювала. Напевно, це були гризуни-хакері мишоловок, що вони так обережно об'їдають корм.